Доброго вечора, я Тетяна Даниленко, це кримсько-татарський канал АТР, програма «Бунь». Ми розпочинаємо аналізувати найголовніші події дня. Традиційно розпочинаємо з Криму чи довкола Криму, але будемо аналізувати також події, актуальні для всієї України. Отже, президент Володимир Зеленський привітав схвалення Комітетом Генасамблеї ООН проекту резолюції з прав людини в Криму і зазначив, що Кримська платформа тепер є у тексті документа. Я вітаю схвалення Комітетом Генеральної асамблеї проєкту резолюції з прав людини у тимчасово окупованому Криму. Наша кримська платформа є у тексті проєкту. Я з нетерпінням чекаю на ухвалення резолюції Генеральною асамблеєю у грудні. У нас в гостях Владислав Фарапонов, політолог, американіст, аналітик Інтерньюз Україна. Вітаю вас, Владиславе. Отже, внесли Кримську платформу начебто в проект резолюції, яка буде ухвалюватися в грудні місяці, от буквально вже за декілька тижнів. Що це означає для України і чи вдасться ухвалити резолюцію в тому вигляді, в якому от зараз вона затверджена? Подивимося, насправді, щодо дійсно, ви абсолютно правильно поставили питання, чи дійсно буде от в такому, насправді, формулюванні, враховано, подивимося. Але мені здається, що порівняти, наприклад, якщо порівняти з взагалі порядком денним, взагалі, в принципі, скажімо так, Генасамблея, яка проходила в кінці вересня, то той факт, що взагалі питання України було, по-перше, навіть у політичній секції було останнім де-факто, і дуже дивне таке, насправді, мало формулювання, воно стосувалося, значить, ситуації на окупованих територіях України, Тому якщо все ж таки прозвучить, і все ж таки буде зафіксована насправді Кримська платформа, то однозначно це по-перше, скажімо так, знову ж таки, ми говоримо про те, що маємо тримати питання Криму у насправді фокусі міжнародної спільноти, і власне Кримська платформа, і про це і насправді представники МЗС теж наголошували ще до початку її інаугураційного саміту, що насправді вона на це і спрямована. Тому тут однозначно такий іміджевий аспект. І, по-друге, це у підсумку так чи інакше буде сприяти тому, щоб на інших самітах, які однозначно плануються щодо Кримської платформи, то цей аспект буде вже, знову ж таки, якщо резолюція буде ухвалена, то на нього будуть посилатися і так далі. Тобто тут, скажімо, один іміджевий аспект, другий, насправді, де-факто, така справжня, я би сказав би, скажімо так, допомога міжнародній дипломатії України, знову ж таки, наскільки там, наскільки взагалі жорстким є цей текст резолюції? Там і про мілітаризацію, про порушення прав людини, і багато чого іншого, що не характерно зазвичай для ООН, яка схильна до оптичних формулювань в таких ситуаціях. Насправді цей аспект, він однозначно є позитивним, що поки що принаймні вдалося, таке формулювання насправді, в принципі, запропонувати. Наскільки вже дійсно будуть готові саме у такому виді ухвалювати, подивимося трохи згодом, але я би сказав, що однозначно той факт, що якби навіть не було шансів в такому вигляді це прийняти, то мені здається, щоб не підтримали би таку пропозицію, тому тут я б знову ж таки, насправді виходимо з того, що це можливо мінімум, але це такий, скажімо так, позитивний мінімум, без якого, скажімо, однозначно було би, якщо не гірше, то однозначно, що з ним набагато краще, ніж без нього, я би так сказав. Що також цікаво, що на засіданні Генеральної асамблеї, на пленарному засіданні, на якому розглядався проект резолюції, заступник постійного представника України при ООН Юрій Вітренко нагадав про можливу загрозу з Криму через розгортання, як він сказав, Росією на півострові засобів доставки ядерної зброї. Про це він сказав під час обговорення одного з пунктів порядку денного засідання доповіді Міжнародного агентства з атомної енергії, повідомляється на офіційній Фейсбук-сторінці представництва. Як учасник договору про нерозповсюдження ядерної зброї та державу, яка не має ядерної зброї, Україна серйозно стурбована тим, що Росія розгортає в окупованому Криму засоби доставки ядерної зброї. Окупуюча держава також захопила колишні місця зберігання ядерної зброї. Ці дії явно ставлять під загрозу режим ДНЯЗ та створюють серйозну загрозу регіональній та глобальній безпеці та стабільності. Тому міжнародне співтовариство має належним чином це розглянути.
Ну, словом, Україна проводила якусь певну дипломатичну роботу перед затвердженням проекту резолюції. Наскільки взагалі зараз виглядає переконливо Україна в своїй аргументації, на вашу думку? Дивіться, тут насправді дуже важливий аспект, що те формулювання, яке ми почули, воно однозначно є правильним, да, тому що часто чомусь, мені здається, можливо, через таке не зовсім коректне розуміння, в принципі, іноді журналістами, да, часто поширюється теза про те, що це сама ядерна зброя. Да, тобто те, що ми почули, це трохи інше. І це дуже, дуже коректно, да, і дуже правильно, що насправді на такому рівні теж якби таких фактологічних помилок немає. І насправді про це, знову ж таки, да, про ці факти вже було відомо ще починаючи, наприклад, з кінця минулого року. Да, тобто про це говорили і міжнародні журналісти, і в принципі особисто я можу, наприклад, сказати, що от коли я там готував окремі статті, наприклад, щодо залучення Сполучених Штатів до Кримської платформи, це якраз аргумент, да, він був, якщо не ключовим, то одним з точно. Тому тут, знову ж таки, це абсолютно, на мою думку, правильна стратегія, да, що ми про це говоримо. Тобто ми не просто говоримо про те, що ми хочемо повернути Крим, тому що це скажімо так, якби просто наша територія. Да? Мені здається, що цього, на жаль, вже для міжнародної спільноти з плином часу насправді не дуже достатньо вже. Коли ми говоримо от про такий аспект, да, то вже насправді, мені здається, і європейські лідери мають розуміти, і так само на рівні ООН розуміють, що це не тільки питання України, да? Тобто це питання в цілому регіональної безпеки. Да? Тому тут однозначно позитив, що взагалі такий аспект, от, в принципі, не просто мілітаризації Криму, да, тобто питання не в тому, що там, скажімо так, якби якісь чи, скажімо, окремі якби внутрішні пересування, да, чи той же черговий незаконний призов і так далі, да. Ті факти, скажімо, міжнародна спільнота засуджує, але де-факто, скажімо, нічого масштабного, да, з цим зробити не може. Як бачимо, от, да, мені здається, якщо от, наголошувати на цьому, то однозначно, як мінімум, ми будемо більше тримати, насправді, у такому, якщо сказати, постійному фокусі, насправді, міжнародну увагу. І саме, якщо на рівні ООН це буде постійно звучати, то є шанс, що, можливо, і в якісь, можливо, не всі, а в наступних резолюціях, однозначно, такий пункт теж буде врахований. І з нами на прямому зв'язку на скайпі перебуває Євгеній Ярошенко, аналітик Кримсос. Він з нами на скайпі. Євгеній, вітаю вас. Як ви, як ваші організації оцінюють проект резолюції, який буде голосуватись на Генасамблеї вже в грудні, буквально за декілька тижнів? Чи достатній масив інформації ввійшов в цей проект, на вашу думку? Доброго вечора. Як на мене, це проект цієї резолюції є чи не найбільш містить у собі чи не найбільш вагомий перелік порушень прав людини та норм міжнародного гуманітарного права порівняно з попередніми 5 резолюціями Генасамблеї ООН. Насамперед, тут варто відзначити деякі інновацій, яких не було в попередніх резолюціях. Це пов'язано з тим, що раніше або не було цих порушень, або вони не були настільки систематичними. Ну і зрештою це говорить про те, що ситуація в Криму щороку погіршується, і тому всі ці нові порушення знаходять відображення щороку в відповідних документах. Насамперед, що варто відзначити? Варто відзначити те, що якщо в попередній резолюції за 2020 рік там згадувалися імена 2 політв'язнів, це Емір Усейн Куку і Сервер Мустафаєв, то в проєкті цьогорічної резолюції ще також згадується і журналіст Владислав Єсипенко, відомий діяч Меджлісу Наріман Джелял і Галина Довгопола. По-друге, у проєкті цієї резолюції згадується про необхідність дотримання прав кримських татар як корінного народу. Це вперше така згадка, яка, очевидно, пов'язана з тим, що саме цього року Україна ухвалила закон про права корінних народів. По-третє,
у проєкті резолюції міститься заклик до Росії, щоб вона дотримувалася своїх зобов'язань і забезпечення кримчан прісною та питною водою. Тобто це може свідчити про те, що проблема води загострюється, і у світової спільноти є консенсус щодо того, що це зобов'язання саме держави-окупанта, а не України, для того, щоб у мешканців Криму було достатньо питної води в домогосподарствах. Також вперше відзначається занепокоєння з приводу культурних цінностей Криму. Зокрема, є пункт про те, що окупаційна влада проводить незаконні археологічні розкопки, відбувається забудова територій біля Херсонесу та Врійську, а також вивозиться чимало культурних цінностей за межі окупованої території в Російську Федерацію. Ну і також є засудження проведення незаконного перепису, який зараз російська окупаційна адміністрація здійснює в окупованому Криму. Гаразд, стосовно води, хотіла у вас уточнити, це принциповий момент, наскільки я розумію. Як ви гадаєте, чи вдасться в цьому вигляді, по суті, за гуманітарні проблеми ООН перекладає відповідальність на Росію і не має претензій в цьому сенсі до України? Чи вдасться в такому вигляді ухвалити цю резолюцію? І чи правильно я все-таки зрозуміла, що Україна не повинна нести відповідальності за такого роду гуманітарні проблеми на півострові? Ну, щоб поставити крапку в цьому питанні, потрібно звернутися до 4-ї Женевської конвенції. Там є стаття 55, яка говорить про те, що держава-окупант зобов'язана забезпечувати населення окупованої території всіма необхідними матеріалами, медикаментами, санітарією і так далі. В сучасному розумінні під санітарними матеріалами розуміється також і чиста і питна вода. Тому це передусім зобов'язання тієї держави, яка контролює окуповану територію, а не державу, яка стала жертвою агресії, яка через окупацію втратила тимчасовий контроль над певною територією. Однак тут важливо також уточнити, що Україна не повинна складати руки, і Україна повинна за допомогою всіх можливих механізмів, в тому числі міжнародних механізмів, втиснути на Російську Федерацію, щоб вона передусім дбала про потреби кримчан. І якраз резолюція Генеральної асамблеї може бути одним з таких дипломатичних важелів тиску на Російську Федерацію, щоб за допомогою розголосу міжнародної спільноти можна було тиснути на Росію в питанні дотримання прав людини в Криму, в тому числі права на безпечну і чисту воду. Що, на вашу думку, от як правозахисника, представника правозахисної організації, не увійшло, а мало би увійти до цього документа? Ну, як на мене, перелік імена 5 політв'язнів, які містяться в резолюції, цього, звісно, недостатньо, бо на думку правозахисних організацій всі сходяться на тому, що їх мінімум 100. Хтось навіть нараховує 120 політв'язнів. Хоча ми розуміємо, що всі їхні імена неможливо ніяк перерахувати. Однак це зовсім тут створюється ризик того, що ті політв'язні, чиї імена не перелічені, можуть до них менше уваги привертати. Наприклад, є ім'я Сервера Мустафаєва, однак нема імені інших відомих громадських журналістів, як Осман Риф Меметов. От. Ну і також як на мене, не було відображено той факт, що Росія провела вже вкотре вибори незаконно в Криму. Цього року це були парламентські вибори,
Минулого року це було голосування з приводу змін до Конституції. Принаймні в коментарі, які опублікувало Міністерство закордонних справ України, я не побачив згадку щодо проведення цих виборчих кампаній на окупованій території. Що ж, дякую вам. Євгеній Ярошенко, аналітик Кримсоц, був з нами на прямому зв'язку. Тим часом менеджер Кримсько-Татарського ресурсного центру Людмила Коротких під час виступу на форумі ООН заявила на форумі ООН з прав людини якраз заявила про те, що на півострові останнім часом було зафіксовано понад 230 випадків політичного переслідування. Йдеться про, за словами правозахисниці, Кримсько-Татарський ресурсний центр зафіксував за період окупації півострова 234 випадки кримінального переслідування місцевих жителів з політичних мотивів. Отже, з Кримом зрозуміло. Давайте поговоримо також про ситуацію довкола України. Зараз один з ключових викликів і для Європи, і для нас. Це ситуація на білорусько-польському кордоні, яка також є досить тривожною і для нас. І низка чиновників Євросоюзу і НАТО говорять про те, що цілком може бути, що міграційною кризою в Білорусі на цьому кордоні Росія відволікає від реальних намірів атаки на Україну. Про це вже заявили з високих трибун не один посадовець і не один політик. На вашу думку, от як можна трактувати цю ситуацію? І чи є відчуття, що вже ця міграційна криза потихеньку залагоджується після, в тому числі, розмови Лукашенко з Меркель, і якихось обіцянок Лукашенку, судячи з усього? Ну, ви знаєте, я б хотів сказати, що насправді тут така ситуація, коли дуже багато можна таких конспірологічних теорій там будувати, що от, скажімо так, якби і багато подій можна, в принципі, що вони там напряму так чи опосередковано пов'язані між собою, то я би сказав що однозначно, що насправді от такі дії, насправді, Лукашенка, як спроба зустрітися з Меркель. От буквально сьогодні бачив, що деякі аналітичні європейські центри, вони, наприклад, розцінюють в цілому цю ситуацію, там не конкретні якісь, в принципі, заяви, чи, скажімо так, і останні дії, а в цілому, як, насправді, спробу повернути Європейський Союз до прямого діалогу з режимом, по-друге, натякаючи на досвід Туреччини про те, що, значить, Туреччина отримувала гроші від Європейського Союзу, в принципі, щоб цю велику кількість, скажімо так, цих людей, які чи, скажімо так, вже перетнули кордон, чи просто тільки збираються це робити, що от нібито, оскільки Туреччина такий досить мало, то нібито з таких же самих мотивів в принципі режим у Білорусі також хоче отримати якусь, можливо, чи грошову компенсацію. Я, чесно кажучи, ці ідеї щодо грошової компенсації насправді доволі схильно вірити, і на підтвердження цього ще навесні були, в принципі, заяви навіть з боку Європейського Союзу, що в разі, якщо режим почне демонструвати, скажімо так, елементи демократичного, то вони готові розглянути якщо не помиляюся, озвучувалося спочатку сума десь до 2 мільярдів євро, потім була до 3. Тобто, однозначно, інтерес... Тепер вже взагалі говорять про необхідність 6 мільярдів для того, щоб... Інтерес підігрівався, тобто, де-факто, як на мене, скажімо так, не треба, по-перше, намагатися оцінити якісь такі дії, чи, в принципі, ті всі, сигнали, які постійно лунають, в принципі, чи вуст самого Лукашенка, чи, скажімо так, його оточення, не треба оцінювати їх як раціональні. Тобто, тут... Чому? Це дуже навіть раціонально. Меркель поговорила з ним, він підняв питання своєї легітимності. Цей аспект, гроші може отримати. Цей аспект, зараз, але я маю на увазі ті купу заяв, які були влітку щодо терористичних осередків в Україні, тобто, такі заяви, які насправді незрозуміло, в принципі, звідки беруться і абсолютно не підтверджені, просто шукаючи привід. Тому тут однозначно, що
в принципі, і певною мірою можна сказати, що, скажімо так, також європейські лідери дуже насправді хитро вчинили, да, що от нібито розуміючи, що вже, скажімо так, Меркель однозначно буде йти з посади, то значить нібито давайте вона з ним зустрінеться, значить, щоб не президент Європейської комісії, скажімо так, не голова Європейської ради, да, але той факт, що все ж таки, да, таке, скажімо, це не тільки європейське питання, і на минулому чи позаминулому тижні вже, скажімо так, президентка Єврокомісії була у Вашингтоні, обговорювала це питання з Джо Байденом. Мені здається, що просто на сьогодні немає у них ні в Європейському Союзі, ні, якщо там, скажімо, говоримо про рівень Європейського Союзу і НАТО, немає такого от єдиного розуміння, що робити, зокрема, і через непередбачуваність насправді ситуації. Да? Тобто вони готові реагувати насправді ситуативно, але щось, скажімо так, запропонувати. Тобто, якщо пропонувати прямий діалог, то це однозначно іміджеві втрати, да? І не тільки. Якщо ще знайдеться декілька таких європейських політиків типу Меркель, які готові зустрітися... те, що зараз відбувається, це не прямий діалог хіба? Телефонні розмови з Меркель, вона прокоментувала, він прокоментував. Тобто, знову ж таки, я думаю, що все ж таки головна мета – це напряму діалог з керівництвом Європейського Союзу, на що, мені здається, Європейський Союз на сьогодні не готовий. Поки що. Це питання часу. Поки що. Подивимося, да, можливо, якщо раптом ситуація буде, скажімо так, ще гіршою, да, скажімо так, все ж таки попереду, в принципі, зима, да, тому подивимося, якщо ситуація буде сильно погіршуватися, можливо, вони і будуть готові піти і на це. Але станом на зараз, да, однозначно, що вони не готові, і мені здається, що ця опція вже такої, можливо, якоїсь фінансової компенсації, вона вже насправді давно забута. Тобто, як на мене, там останнє вікно можливостей щодо цього, можливо, закінчилося там у квітні, у травні. Тобто, в принципі, із цієї ситуації, я думаю, що дійсно треба винести стратегічні такі висновки, і особливо в Європейському Союзу, да, що ці скажімо так, наради, які вони проводять серед міністрів закордонних справ, да, що вони такі ситуативні, але, наприклад, так банальний приклад, да, можливо, вони будуть обговорювати лише наступного понеділка ситуацію навколо українських кордонів. Да, тобто, треба намагатися бути, можливо, більш все ж таки гнучкими, да, у реагуванні на такі постійні виклики, і збиратися не тільки коли, скажімо так, наступна зустріч запланована, да, це однозначно. Тобто, в принципі, скажімо так, з того, що в українському медіапросторі, да, то, значить, вже такі, буквально декілька днів тому бачив, що, значить, якщо Меркель буде говорити взагалі, значить, то, значить, абсолютно її, скажімо так, її там довіра до неї, да, взагалі опуститься, скажімо, до нуля. Хоча представник німецького уряду після цієї розмови, да, вийшов, сказав, хтось же має говорити з ним, тому ми й говорили. Тобто, де-факто, вона іміджево не втратила, да, більше їй вже нічого втрачати. Тобто, більше втратив, мені здається, в цілому Європейський Союз, тому що всі розуміють, що якщо не говорить, скажімо, ні Мішель, ні Борель, ні, скажімо так, ні президент Єврокомісії, да, з ним, то, окей, поговорить Меркель, але де-факто позицію вона буде виголошувати загальноєвропейську, да, вона не буде там говорити з ним щодо двосторонніх якихось питань. Да, тому тут приблизно така ситуація. І з нами також на зв'язку перебуває Павло Усов, білоруський політолог, керівник Центру політичного аналізу і прогнозів. Вітаю вас, Павло. Ви, наскільки я розумію, розумієте українську мову, так? Так, розумію. Павло, отже, яка ваша оцінка поточної ситуації на білорусько-польському кордоні? Ми сьогодні вже бачили повідомлення про те, що якась група мігрантів почала вже їхати назад додому. Тут Лукашенко вже веде якісь переговори з європейськими чиновниками високого рівня. Залагоджується якось ситуація, і Євросоюз прогнувся під цю жорстку мову Лукашенка, чи як?
Тут надо в двух плоскостях рассматривать данный вопрос. Кризис как таковой не разрешился, и он будет поддерживаться, потому что Лукашенко совместно с Путиным нащупали очень уязвимое место Европы, и прежде всего в психологическом плане европейских политиков. Они поняли, что давление и постоянная эскалация конфликта – это хорошее средство для продвижения своих интересов, либо для защиты своих позиций. Ведь весь миграционный кризис как раз-таки начался для того, чтобы воздействовать на Европейский Союз, прежде всего для того, чтобы против режима не вводились санкции и принудить Европейский Союз к диалогу. Вот на первом этапе цель достигнута, то есть какой-то серый диалог начался, это нельзя назвать официальным диалогом или переговорами, это идут какие-то кулуарные, абсолютно теневые разговоры за спиной у союзников, фактически Польши и Литвы, которые сдерживают этот кризис. И дальнейшее развитие ситуации будет зависеть от того, насколько Европейский Союз прогнулся. Ведь задача максимум, которую ставит перед собой Лукашенко, это не допустить нового пакета санкций. Соответственно, вот такие провокации, которые сегодня были, причем при непосредственном участии белорусских спецслужб, они будут продвигаться до тех пор, пока действительно Запад не пойдет на какие-то более существенные уступки, чем просто телефонные разговоры. Для Лукашенко важно, чтобы Запад остановился в процессе введения новых санкций. Если этого сделано не будет в ближайшее время, то, естественно, провокации продолжатся. И тот факт, что у Европейского Союза пока что нет общей единой позиции и подхода к Лукашенко, он выражается как раз-таки в продолжении давления, в продолжении провокаций на границе, потому что основная масса мигрантов никуда из вот этого приграничного региона не уехала. Она осталась, и, скорее всего, просто Лукашенко выжидает, какие будут следующие шаги не Меркель, а именно Европейского Союза, и какой будет подход к той ситуации, которая сложилась на границе. А що відомо про чутливість тих санкцій, які були начебто погоджені на початку цього тижня, в понеділок? Пока что, насколько известно, вопрос остается в подвешенном состоянии. Именно эскалация как раз-таки началась накануне принятия 5-го пакета санкций. Окончательное решение должно было быть принято 22 ноября. И будет ли зависеть, и, конечно, все будет зависеть от того, примет ли Европейский Союз эти санкции или нет. Если санкции будут приняты, то, естественно, не то, что возобновится вот эта вот критическая ситуация на границе, но наступит своего рода эскалация, усиление давления. И Лукашенко это прекрасно понимает. То есть пока не будет условно формализовано вот это серое соглашение или серый разговор с Лукашенко, кризис наполовину даже не разрешится. Но даже если Европейский Союз и в этом плане пойдет на уступки, вот это оружие, провокация на границе, оно останется в руках Лукашенко. А як ви оцінюєте перспективи, взагалі можливість такого полюбовних домовленостей між Лукашенком і Європейським Союзом? От якщо оцінювати відсотково, в відсотках, 50%, що це може статись, там 70, 10? Это соглашение страуса с крокодилом. Да, то есть это абсолютно... История нам показывает, что соглашения или сердечные альянсы с диктатурами, они ни к чему хорошему не приводят. То, что сегодня происходит в Беларуси, то, что происходит на границах с Европейским Союзом, это результат прежних альянсов, обниманий, целований, дружеских рукопожатий с диктатором, в том числе и украинского руководства, к сожалению. Конечно, были тут свои ожидания того, что Беларусь сохранит нейтралитет в конфликте между Россией и Украиной, но факт остается фактом. Наступает тот момент истины, когда диктатуры показывают свое действительное лицо, как по отношению к гражданам своей страны, так и по отношению к
другим странам. И мы имеем примеры России, сколько бы там Путина не ублажали, он всегда останется автократом с имперскими амбициями, всегда будет угрожать стабильности не только на постсоветском пространстве, но и в Европе. И до тех пор, пока европейцы этого не поймут, эти угрозы будут регулярно возникать с той или иной интенсивностью и силой, но пока Россия остается той Россией, какая она есть, конфликтов не избежать. Дякую вам. Павло Усов, білоруський політолог, керівник Центру політичного аналізу і прогнозів, був з нами на прямому зв'язку. І, Владиславе, з вами також, крім ситуації з Білорусією, яка, до речі, застосовує засоби різноманітного шантажу і щодо України. Ми цієї ночі припинили отримувати електроенергію від Білорусі. І ми так розуміємо, що Білорусь зараз там почала шантажувати абсолютно всіх своїх партнерів, кому вона там нафту постачала, комусь іще щось. Так, от що це? Це гра на завищення ставок, як розуміти? Однозначно, да. Тобто, як на мене, да, що от, режиму вже насправді реально, скажімо так, якби нема чого втрачати. Да. Якщо з теорії політичних режимів, то це от такий тип режиму називається режим з невеликою переможною коаліцією. Да. Тобто, чим вона менше, то де-факто можна сказати, що лідер і в цілому, тобто, скажімо так, якби перший аспект, що є лідер недовго протримується, і режим в цілому скоро чи то видозміниться, чи то в цілому припинить своє існування, да? Тому тут такі вже, да, якби різнобарні спроби шантажу, я би сказав, вони так збоку, да, якщо от абстрагуватися від того, що це от поруч з нами, то вони б де-факто виглядали як, я б, знаєте, такі останні вже такі спроби от режиму, який тоне, да? Тобто от якісь останні речення. Тому, знову ж таки, подивимося, як буде розвиватися насправді ситуація. Боюся вже, знаєте, передбачити, що ще вигадають, да? Тобто там називалося вже влітку, що там вже такі дивні заяви вже лунають, що, от, мовляв, далі вже нема куди. Да? Як бачимо, да, що насправді фантазія доволі обширна. Тому тут дуже складно передбачити, да, і дії, скажімо так, якби і окремі заяви, чи, скажімо так, якби дії ті, які, да, спрямовані на те, щоб увагу від чогось іншого посунути. Але абсолютно правильно насправді те, що насправді було піднято питання, да, участі Польщі, і от ми бачимо, що ця риторика, насправді, от нинішнього польського, насправді, і прем'єра, да, і різних політиків, вона, насправді, підштовхує нас до, от, да, такої, вже, якщо не зараз, то коли реалізувати цю і активну співпрацю проводити у рамках цього можливо, вже не такого нового, да, але того формату, який ініціювала Україна, це я маю на увазі як Люблінський трикутник, да, тобто, от коли, якщо не зараз, да, от координація, да, обмін інформацією, обмін розвідувальними даними, він має бути, якщо не миттєвий, да, то дуже оперативний. І і вже зараз можна сказати, що добре, що Україна взагалі ініціювала такий формат, що у нас є, да, і що нам, скажімо, не треба чекати, поки там міністра Кулебу чи там, скажімо так, чи коли та ж Польща буде ініціювати, да, скажімо так, засідання, скажімо так, якби Ради ЄС щодо, скажімо так, зовнішніх справ, да, тобто чергове засідання закордонних міністрів. Тобто, якщо не зараз, то коли цей формат, скажімо так, якби тестувати. Тут так виглядає, що начебто і Польща там сама нам телефонує, там Дуда дзвонить Зеленському, тобто рівень контактів насправді безпрецедентний, да, і це правило, що, скажімо так, якби ворог об'єднує навіть ті сторони, які між собою, скажімо так, якби, якщо не враждують, то да, іноді конфліктують. У нас останнім часом, да, таких якби з Польщею, скажімо так, нібито таких відвертих суперечностей не було, да, але ми знаємо, яке тло в цілому українсько-польських відносин. Останні кілька років після антибандерівського так званого закону. Тут навіть і
і якби до цього, да, я маю на увазі там, ну, то останні там умовно 10 років навіть, то можливо, скажімо так, якби певною мірою якби справи залишають бажати кращого, але да, це добре, що тобто для розвитку наших двосторонніх відносин з Польщею, наприклад, однозначно позитив, що взагалі такий от безпрецедентний рівень готовності, да, розмовляти, якби готовності бути активним регіональним гравцем з боку Польщі. Цей, ну, таку ситуацію, да, цей аспект і однозначно треба використовувати. І ще одна важлива тема, яку я з вами сьогодні хотіла б обговорити, це, звичайно, вихід розслідування Bellingcat. Нарешті майже рік минув з того моменту, коли його всі очікували, що це буде сенсація. Казали навіть, що це сенсація, яка може взагалі поставити крапку на багатьох політичних кар'єрах перших осіб нинішньої української влади. Водночас, ну, розслідування вийшло дуже цікавим, про дуже цікаву операцію, але... Поки що повністю, насправді, текст от не було часу подивитися, але із того, що вже там було, скажімо так, є в соціальних мережах і, скажімо так, у топових ЗМІ наших, то однозначно бачив. Да. Тобто англомовну версію не прочитала, більш повна, більш детальна, ніж російськомовна. Ну, але в будь-якому випадку суть зрозуміла, так, що операція була відтермінована з незрозумілих причин, точніше зрозумілих, тому що на нараді у президента, де мало бути добро вже на фінальний заключний акорд цієї операції, голова Офісу президента начебто сказав, що давайте почекаємо декілька днів, тому що у нас 27 липня повинен запрацювати режим перемир'я з Російською Федерацією. Для нас це дуже важливо. Про нього буквально в той самий день оголосив про такі домовленості президент Зеленський разом на брифінгу з президентом Швейцарії, як про велике своє досягнення. І керівник ГУР попереджає про те, що в разі відтермінування навіть на декілька днів дуже висока ймовірність того, що цими людьми, яких ми вже, по суті, утримуємо в певних місцях, зацікавляться або білоруські спецслужби, або російські спецслужби, або і ті. І може бути дуже високий ризик не тільки провалу з цієї точки зору, але ми не зможемо їм купити квитки і так далі, і так далі. І все-таки ставиться операція на цю кількаденну паузу, після чого відбувається затримання вагнерівців білоруськими силовиками. Білоруси з'ясовують, що це взагалі відбувається, вони думають, що це проти них. Росіяни в цей момент теж починають з'ясовувати, що це, тому що вони не розуміють, що відбулося. І операція, яка готувалась тривалий час і мала увійти в анали історії, провалюється з тріском. Як ви гадаєте, от багато говорять про те, чи є це репутаційною, скажімо так, втратою для України, що з нами не можна мати справи, якщо там були задіяні, в розслідуванні про це ні слова, чи були задіяні розвідки інших країн, що з нашими там спецслужбами краще не мати справу, тому що от, може все так обламатися на рівні політичного рішення. Чи навпаки, можливо, ми такі круті, ми проводимо такі круті спецоперації такого рівня, виманили величезну кількість головорізів приватної воєнної корпорації Вагнера кудись там ще й на територію не дуже дружньої Білорусі, і навпаки це круто. Тобто мене цікавить зовнішній бік цієї справи. Ви знаєте, ну тут перше, що я би сказав, чим більше, скажімо так, якби більша висота, тим, можливо, швидшим і більш болісним однозначно буде падіння. Тому тут, якби з одного боку, ви абсолютно праві в тому, що да, це в цілому да, для тих, там, тобто, якщо ми говоримо про наших партнерів, то вони однозначно в курсі, да, насправді, цієї історії, вони однозначно, да, і якщо не, скажімо так, в повному обсязі, то принаймні будуть в курсі результатів розслідування. Да. Якщо б в цілому говорити про інші держави, які, можливо, там, да, і немає такого, якби, інтересу до цієї історії, то вони спочатку однозначно можуть, в принципі, здивуватися, що от в цілому такий масштаб, да, значить, і, скажімо так, рівень, в принципі, координації, да, але з іншого боку, якщо от так сталося, якщо це правда, да, от те, що було опубліковано, то це, звісно, так чи інакше, довіру, да, от, якби, напряму, воно де-факто однозначно хитає, але знову ж таки, ми також пам'ятаємо про успіх з евакуацією в Афганістані.
Да? Тобто, мені здається, якщо от поставити дві от такі історії от протягом останнього часу, такі, як, ну, скажімо так, як спроби, да, такого, скажімо так, якби, в принципі, якщо говоримо про Афганістан, да, такої історії успіху, да, української дипломатії, то тут насправді є питання. Питання в тому, що, можливо, і для нас, от іміджево, я маю на увазі в цілому для держави, добре, що, скажімо так довго всі насправді чекали цього розслідування, але робити вигляд, що цього не побачать на Заході, я думаю, теж не варто. Да? Тобто, однозначно про це будуть питати, однозначно це буде питання підійматися. Знову ж таки, да, треба, да, от, скажімо так, якби, якщо от таку одну конкретну пораду давати, да, то мені здається, що треба насправді будувати, скажімо так, якби, от те, що називається якби кризові комунікації. Да? От як ми з цієї історії, от після оприлюднення цих результатів, як ми насправді іміджево виходимо там, мовно, такий сценарій, там, скажімо так, якби, там, якщо про це якби, запитують, це там центральна тема розмови, да? Або якщо про це згадують, там, тоді ми або робимо вигляд, що ми там цього не почули, чи там якийсь інший варіант. Тобто, мені здається, що іміджево, звісно, це, скажімо так, репутаційний урон, але мені здається, що все ж таки він не поки що, принаймні на зараз, і стан в принципі, зараз, то мені здається, що він не такий масштабний, як міг би бути. Тобто, теоретично, да, там, умовно, могли бути більш красномовні якісь прямі формулювання, да, і так далі. Тобто, в цілому, я би сказав, що, можливо, не настільки, скажімо, не таким розгромним вийшов, насправді, звіт, як очікувалося. Да, або, можливо, там, комусь би того хотілося. Святослав Юраш з нами на прямому зв'язку, депутат від «Слуги народу». Пане Святославе, вітаю вас. Бачу, ви кудись мандруєте, їдете. Чи чуєте? Добро, пані Тетяно. Так, від Верховної Ради до іншого ефіру. Але, звичайно, що з вами балакати все те діло. Скажіть, будь ласка, ваша думка як політика, розслідування Bellingcat, яке вийшло напередодні, ще вийшов шматок, другий сьогодні зранку, по кому воно б'є найбільше? Ну, по-перше, я не тільки тут просто політично тезу виражаю, я входжу в ТСК, яке розслідувало від парламенту якраз історію з вагнерівцями, перш за все, але нагадую, що ТСК, в принципі, про всі ті звинувачення, які виникали за незалежності до чиновників, які порушували наш суверенітет або продавали його, або будь-що з ним робили, неприйнятно українському народу. Тому в конкретному кейсі зараз Беллінкетівських розслідувань, ну, вони публічно, кажучи чесно, оставляють певні крапки. І не все, що вони кажуть, повністю те, і не все повністю все, але Беллінкет багато що зробив і дуже потрібного в різних країнах, але він відповідає на базове питання, а саме звідки йшла команда, і що йшла команда, і про що йшла команда, і відкриває певні точки зору на те, що безумні звинувачення, те, що всі зрадили, всі зрадники, щось Росія, те, всі інше, це, звичайно, що плід фантазій, а реальність завжди нюансованіша. Ну, але все-таки в розслідування, звичайно, дає розмаїтий інструментарій як владі, так і опозиції до влади, да, якщо говорити про нашу країну. Тому що опоненти влади можуть прямо говорити про те, що так тут все сказано. Єрмак поставив на паузу спецоперацію, вона внаслідок цього була зірвана. Керуючись своїми якимось, так, зник пан Юраш. Ну що ж, якщо відновиться, ще раз з ним зв'яжемося, так? До речі, ви згадали про... відновився зв'язок з паном Юришем. Так, ви їдете, я розумію, що зникає періодично зв'язок. Так, тобто ваші опоненти отримали розкішний привід критикувати владу і казати про те, що ось Єрмак з Зеленським і злили. Ви можете говорити про те, що доказів немає, і Єрмак не має ні таких інституційних повноважень, і він прямо сказав, що так, я застерігав, але повноважень зупинити операцію не мав. Ну, тобто все ж ніби ясно. Ну, по-перше, я нагадаю, що перед Беллінкетівським розслідуванням вийшло наш звіт за проміжний період часу, ТСК мається на увазі, в якому абсолютно більшість тих фактів, які озвучив Беллінкет, була представлена.
просто певні сили, не читавши цей звіт, кинулися вже критикувати. Тому я замість того, щоб зараз атакувати Блінкен, я просто наголошую, що воно повторює багато тих тез, які ми казали, і навпаки розбиває певні тези, які звинувачували нас, пристрасно всі сторони. Те, що там міжнародна була сторона, те, що там президент долучений і так далі. А по-друге, зрозуміємо, що застереження або турбота – це в принципі річ така адекватна, коли діло по таку масивну операції, але центрально кажучи ще раз, функціональна. Пан Єрмак, в нього такого немає. Те, що пан Бурба так чи інше зробив, ну, це питання вже до пана Бурби. Але глобально кажучи, треба нагадати, що в цій всій історії звинувачення зовсім інші безумні звучали і кричалися. А зараз що з звітом, що з Белінкетом, ми не бачимо підтвердження цих звинувачень ні на йоту. Ні, ну чекайте, справді кримінальної відповідальності Єрмак не може понести, бо в нього не було такого, власне, в його функціональних повноваженнях немає такої опції, да, зупинити там спецоперацію, санкціонувати її чи навпаки. Але політичну відповідальність він несе, з вашої точки зору, виходячи з того розслідування, яке вийшло? Питання в тому, хто прийняв рішення, хто зупинив цю чи іншу, чи переніс ту чи іншу дію. Це не був пан Єрмак, це був конкретний посадовець, який вже не на посаді, і вся історія щодо правильності чи неправильності, не до нього питання. Але я можу наголосити вам, пані Тетяно, що в принципі те, як ми зараз розбираємо цю спецоперацію на національному телебаченні всіх сторін, я зараз їду на канал, де, певно, також воно займе більшу частину ефіру, це спілкування на цю тему. Я думаю, що це не є адекватно, насправді, тому що наші всі дії в конкретно просторі спеціальних служб, спецслужб, це є щось таке, що озвучувати на весь світ. Потім для наших партнерів тут багато є питань, що того, чи з нами можна працювати, коли воно все витягується, коли спекулюється і політично постійно обставляється тими реаліями, які не присутні там. Слушно. Дякую вам, Святослав Юраш, народний депутат України, Слуга народу, був з нами на прямому зв'язку. І от, Владиславе, хотіла, щоб ви теж, от дивіться, ну, справді, там, от ця посадова особа не може ухвалювати там таких рішень. Але ми знаємо, що в нашій країні голова Офісу президента, як правило, ухвалює дуже важливі рішення, бо причетний до ухвалення. І в цілому доступ до інформації, до прийняття рішень він... Можливо, ви згадаєте якісь приклади, я не знаю, з якоїсь американської, будь-якої іншої історії, коли посадовець за таких обставин міг би там понести політичну відповідальність щонайменше. Так, от з чим це можна порівняти взагалі? Ну, можна теоретично порівняти зі спробою імпічмента, скажімо так, якби Ніксона, да, коли де-факто він не став триматися за посаду. По-перше, там вже, скажімо так, якби політичні опоненти розпочали процедуру імпічменту, да, тому якби він був змушений піти у відставку, але він розумів свою, насправді, ну, не те, що причетність, да, а якби свою політичну відповідальність за якби той скандал, да. Насправді то вже було доволі давно, але тим не менше, я думаю, що насправді приклад такий доволі вагомий, да, і не тільки для Сполучених Штатів, а для, в принципі, всього світу, да, що так чи інакше, що ті, хто приймають рішення, да, вони не тільки мають доступ, да, до ексклюзивної і багато в чому, да, якби закритої інформації, чи навіть там до, скажімо так, якби державної таємниці, не просто, да, мають доступ і не просто, умовно, обирають між там трьома альтернативами, там обирають альтернативу А, да, а вони ще й мають і повинні якби нести політичну, і якщо вони обрали чи свідомо, чи несвідомо не ту альтернативу, да, то вони мають нести і кримінальну відповідальність. Але ми бачимо, що в нашій історії ще таких прецедентів не було. Нас не завжди так поки що спрацьовує. І однозначно питання в тому, що якби це добре, да, що взагалі у нас є такий механізм, як в принципі комісії Верховної Ради, да, що в цілому це парламентський контроль, коли саме якби підзвітність, да, якби
парламенту, да, те, що працює дійсно у Сполучених Штатах, да, коли там от історія з Афганістаном, да, то Ентоні Блінкен і до Конгресового комітету закордонних справ викликали, і до Сенатського, да, тобто на всіх рівнях, да, існує підзвітність парламенту, принаймні, і там рівень якби присяги, да, от і там під час процедури імпічменту навіть, да, тобто рівень підзвітності і навіть кожного слова, яке людина виголошує, да, під час от так званої, скажімо так, тестімоні, да, тобто він насправді безпрецедентний, тому це зараз соратника Трампа Беннона притягують до кримінальної відповідальності за неповагу до парламенту. Абсолютно. Так? Тобто, І імпічмент Біллу Клінтону, власне, про те, абсолютно аналогічна історія, да, тобто справа не в тому, що він там зробив щось, да, а справа в тому, що він під присягою визнав, що у нього не було ніяких якби сексуальних відносин з от такою-то жінкою, да. Він сказав, що не було. Насправді потім виявилося, що було, і, власне, це було причина розпочинати імпічмент. Тобто там є теж такі, скажімо так, якби певною мірою юридичні, фактологічні моменти, да, вони теж мають насправді величезне значення. Тому подивимося, як буде, да, оця історія, там, який вона буде мати і А ви от помітили якусь реакцію Сполучених Штатів я публічних проявів не бачила якихось? Я думаю, що публічної не буде. Я думаю, що увага насправді вже 2 тижні, да, вона, особливо зі сторони Пентагону, вона насправді акцентована на переміщеннях російських військ до кордону, да, і от однозначно якби ця ситуація з Білоруссю, да, тобто вона в центрі уваги, але знову ж таки, да, якщо про це не говорять публічно, це не означає, що там про це не знають. Да, тобто, ні, звичайно, можливо, просто є якісь прояви, які там журналісту не є очевидними, тому що справді чекати публічних заяв з засудженням, як ви могли, дивно в цій ситуації. Поки що, скажімо так, навіть і таких якби натяків, да, чи навколо публічних таких немає. Знаєте, в принципі, я би сказав, що такий якби рецепт для того, щоб простежити реакцію якби в цілому американської адміністрації, це якщо умовно вийде анонімне якесь, скажімо так, якби чи розслідування, чи там якийсь матеріал у американській пресі, то це от є позиція американської адміністрації. Це дуже... Від якої газети чекати? По-різному. Що це? Політико, Нью-Йорк Таймс? Вони іноді варіюють. Останній раз декілька разів використовували якби газету як Washington Post. Декілька разів, да, тобто тут якби... Про це ніхто не скаже публічно, що умовно це, да, якби, скажімо, позиція Держдепу, або там, що це ми написали, такого, звісно, публічно не скажуть, але іноді якби часто виникають такі історії, що або там посилаються на анонімні джерела, да, в адміністрації, або просто от анонімний автор, да, він наголошує на тому, що от таке-то відбувається, от це буде мати такі наслідки, і така, скажімо так, якби оціночне судження. Частину оціночного судження, це можна сприймати як... Хто в нас першим заявив про переміщення російських військ на українсько-російському кордоні? Ви абсолютно праві, це про те, що я говорю. Да. Це, власне, і вони забили на сполох, після того почалася вже публічна реакція посадових осіб, коли в них запитували то в ООН, то ще десь. А чи правда це, чи ні? Скажімо так, що якби є такі, да, якби загальні історії, можна якби щось побачити, можна не побачити нічого. Як на мене, зв'язок очевидний. Словом, чекаємо Washington Post і що там буде. Реакція інституційна на рівні, там, я не знаю, співпраці розвідок, там, контррозвідок, хто там може між собою співпрацювати, там, можливо, військових, так? От ця ситуація може вплинути на інституційну співпрацю українських і американських абсолютно правильно, абсолютно, я би сказав, дуже доречне питання, тому що особисто я вважаю, що насправді міжвідомча співпраця зі Сполученими Штатами, вона має на сьогодні такий найбільший сенс і якби найбільшу вагу, тому що на минулому тижні, скажімо так, я був
скажімо так, Чернівцях, от з невеликою публічною лекцією запитували люди, а який президент там найбільш прихильний до України? Да? Я кажу, ну так складно сказати. Да? Тобто, в чому ми цю прихильність насправді вимірюємо? Да? У політичних заявах, чи там у кількості зустрічей, там двосторонніх і так далі. Да? Тобто, як на мене, питання в тому, що насправді на сьогодні рівень співпраці і, як мені видається, він на сьогодні достатньо високий, він вищий, ніж був за президентства Трампа, однозначно, да, і по кількості контактів на рівні і дипломатичних відносин ми бачимо. І що стосується насправді розвідки, да, ця співпраця ніколи не є публічною, але той факт, що за останні 2 місяці вже, якщо не помиляюся, якраз якби сьогодні чи завтра Олексій Резніков буде вже у Вашингтоні, да, тобто і це вже не перший його візит. А ще місяць тому буквально якраз міністр оборони Остін був у Києві, да, так, він зустрічався з іншим міністром, але тим не менше, да, якби все ж таки у Сполучених Штатах розуміють, що там, ну, це де-факто безпрецедентний випадок навіть для цієї адміністрації, коли от відразу після якби зміни міністра, то відразу нова зустріч, да, тобто однозначно є що обговорити, і якби ситуація на кордоні, безперечно, але, ну, якби, знову ж таки, мені здається, що і в цілому ця якби ситуація і з цим розслідуванням, і з іншим, мені здається, що скажімо так, якби що це буде обговорюватися, але не факт, що буде про це там якийсь спільний брифінг, да, і не обов'язково, що про це будуть говорити публічно, що от ми то обговорили те, то ми зрештою, такі на рівні розвиток, очевидно, інформація була відомою і до виходу розслідування Bellingcat. Очевидно, вже минув якийсь час для усвідомлення там всіх фактів і відповідної оцінки їм. Ну, але так, все-таки, якщо говорити про це, так, як ви оцінюєте кризові комунікації української влади в цій ситуації? Ну, от вийшли 2 радники голови Офісу Президента. Один каже, що, ну так, Андрій Єрмак акцентував на цій нараді, тобто підтвердив сам факт існування цієї, акцентував, що у нас зараз розпочинається перемир'я з Російською Федерацією і бажано, ну хоча б, щоб воно почалося. Другий, ось Олексій Арестович, каже, що не можна критикувати, значить, за затримку Зеленського чи інших чиновників, тому що в розслідуванні Bellingcat розповіли про найгірший варіант, чому операція провалилася. Ось, і він робить висновок з цього розслідування, що в Офісі Президента не відмовлялися від арешту бойовиків Вагнера. Навпаки, він це вважає як зовсім по-іншому. Ну, скажімо так, я би, знаєте, от цю насправді фразу Олексія Арестовича певною мірою би я би сказав, що це, знаєте, скажімо так, і схоже, як і іноді ми там бачимо результати різних там опитувань, і кажемо, ну насправді це зовсім не так. Да? От ситуація, тобто такі результати опитування, вони абсолютно не відповідають дійсності. Да? Це, мені здається, знаєте, якби форма, от і насправді фраза про те, що от вони показали якби найгірший варіант, це, знаєте, це якась форма такої інтелектуальної або неповаги, да, що називається російською, скажімо так, якби невежество, да, тобто, але це не звільняє від того факту, що такий факт опублікований, скажімо так, якби те, що це є. Тому, якби зважаючи на ті заяви, які від цієї особи також до цього лунали, то особисто я би цю конкретну заяву розглядав би як, мені здається, не дуже вдалий є спосіб з цієї комунікації в кризовій ситуації. Да, тобто, просто не дуже якби доречний, можливо, не обдуманий, я не знаю, там не підготовлений, не скоординований. Да, хоча здавалося, реакція. Був час, був рік. Да. Що ж, дякую вам, Владислав Фарапонов, політолог, американіст, аналітик Інтерньюз Україна, був гостем нашої програми. На цьому перериваємося на свіжі новини. Після них виходимо з новими темами, новими гостями. Залишайтесь з нами.